У Малиновському районі під приводом закурити двоє грабіжників зупинили перехожого, вдарили його по голові та вирвали сумку з мобільним телефоном. 32-річний потерпілий звернувся до поліції та вже за декілька годин правоохоронці затримали обох правопорушників. Ними виявилися неодноразово засуджений 20-річний місцевий мешканець та його 17-річний спільник. Підозрювані дізналися у скоєному. Співробітниками поліції за скоєння пограбування на території Малиновського району міста Одеси по гарячих слідах було затримано двох місцевих мешканців 17 та 20 років. Малиновським відділом поліції внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України. Вказані особи були затримані в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу та повідомлено про підозру. Також в ході перевірки було встановлено, що затримані неодноразово попадали в поле зору поліції за скоєння аналогічних злочинів.